Кременчужани активно готуються до новорічної ночі. Традиційні страви незабаром прикрасять святкові столи. Але за церковним календарем триває різдвяний піст, тож чимало людей до 6 січня не вживатимуть продуктів тваринного походження. До того ж, страви без м'яса готуватимуть і вегетаріанці. Я вегетарианец, я не ем уже 12 лет мяса. У меня есть знакомые, которые сидят на посту. И они, получается, празднуют Новый год вместе со мной, и мы едим вегетарианскую еду. Кухар Тетяна поділилася святковими рецептами страв, що сподобаються вірянам, які дотримуються посту, вегетаріанцям та усім любителям смачненького. Тож на новорічний стіл приготуємо даруни з грибами, млинці з вишнями і салат вітамін. Почнемо з пісних дарунів. Для цього нам потрібна картопля, грибочки, цибулька, олійка і борошна. Маємо звичайну картопельку, натираємо її на крупну тюрочку, додаємо за смаком сіль, перець і трошки борошна. Якщо зазвичай, ми можемо треба класти в драники яйце, так як у нас піст, то ми не кладемо яйце, тоді кладемо трошки більше борошна. Картоплю треба після того, як натерти, її трошечки треба віджати. Обсмажуємо гриби та цибулю. Додаємо борошно до картоплі, формуємо наші даруни і викладаємо на гарячу пательню. Дивіться, які вони гарненькі виходять. Наші драники готові, ми їх викладаємо на тарілочку. Кладемо на дарини гриби з цибулькою. Перша страва готова. Далі готуємо пісні млинці з вишнями. Нам знадобляться стакан води, 2-3 ложки борошна, цукор, куркума для кольору та вишня. Спочатку до води додаємо цукор, куркуму і борошно. Борошно обов'язково треба просіювати. Борошно наповнюється киснем, і тоді в нас будуть наші млинці пухкі і дуже смачні. Наше тісто готове. Формуємо млинець і обсмажуємо з обох боків. Вишня вже розтала. Ми за смаком додаємо, скільки хто любить цукру. В готові млинці кладемо начинку, посипаємо цукровою пудрою і декоруємо. Ось така гарна новорічна страва у нас вийшла. Тут є і символічна ялинка, і мандарини, та навіть сніжок. І наостанок приготуємо корисний та незвичний салат «Новорічний вітамін». Для цього нам потрібні помідори черрі, перець, листя салату, лайм, кунжут. Особливим його зроблять мікрогріни. Нарізаємо овочі, викладаємо усі інгредієнти на тарілку. Кунжут зробить святковість і мікрогрінчик, щоб наші салати були корисні. Наші новорічні пісні страви готові. Дуже смачно, дякую. Смачного. Ми впевнені, що у вас вийде не гірше, ніж у нас. Тож, приємного вам смаку і з Новим роком! Та Різдвом Христовим! Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.